Мені 36 років. Вперше я дізнався про відеоігри від більш забезпечних сусідів. Вони купили тоді нову ігрову приставку Atari 2600. Для мене це був вирішальний момент. І я пам'ятаю, як у школі на Apple II я грав у гру у гонитві за Кармен Сан-Дієго. До речі, офігенська гра. І це був перший раз, коли я грав у комп'ютерну гру у школі. І коли ви питаєте у людей про важливу подію у світі відеоігр, багато хто думає, що Atari 2600 – це справжній прорив, саме каталізатор бізнесу відеоігр. Але я думаю, що гра у гонитві за Кармен Сан-Дієго – найзначніший витвір ігрової індустрії. І все тому, що це перший і останній раз, коли батьки, вчителі та діти погодились, що відеоігри – це круто. Це було багато років тому. Точніше, у 1987-му. І, можливо, ви здивуєтесь, але у гонитві за Кармен Сан-Дієго продовжує тримати топові позиції в ігровій індустрії, незважаючи на те, що вона була роздана у далекому 1987 році. А мені лише 36, тож порахуйте, скільки років минуло з тих пір. Але сьогодні все зовсім не так, як було раніше. Ось вам найпростіший приклад. У 1987 році ми думали, що цей хлопець божевільний. Потім ми вибрали цього чувака, і він змінив наш погляд із цього приводу. Багато що змінилося. Про Буша потім ще довго жартували в Європі. Ну, починаючи з 1987 року, я часто граю в цивілізацію. Цю гру зробив, до речі, Сід Майер. І, скажу чесно, я витратив близько 10 тисяч годин життя в цивілізації. І цей час я міг би витратити, наприклад, на освіту. Але мені вдалося перетворити любов до ігор на роботу. Спочатку я працював на конференції розробників ігор, допомагав відкрити першу цифрову дистриб'юторську компанію TriMedia, і ось зараз я веду блог з гейміфікації. Також я автор двох книг на тему гейміфікації, включаючи гейміфікацію за допомогою дизайну, опубліковану видавництвом O'Reilly. Також я голова саміту гейміфікації, де ми обговорюємо всі пов'язані з цим питання. Тож, в деякому сенсі, я мрія деяких батьків, як перетворити сидячий спосіб життя ігромана на реальну кар'єру та заробляти реальні гроші. Тож, коли я виступаю на подібних заходах, я впевнений, ви думаєте, от що я зараз піднімусь на сцену і скажу, якщо діти грають у ігри, це круто. Адже я любитель ігор та заробляю цим на життя. Ігри допоможуть дітям. Але натомість я хочу поставити вам інше питання. Кому насправді потрібні ігри? Я задумався про це, коли прочитав статтю у New York Times. У цій статті нейробіолог розповідав про те, за якими ознаками визначають, що діти мають синдром дефіциту уваги. Ну, а їхні батьки стверджили, у моїх дітей не може бути синдрому дефіциту уваги, адже вони так захоплені відеоіграми, але в школі все відбувається навпаки. Нейробіолог заперечував ідею батьків у статті. Вона згадала професора Крістофера Лукаса з Нью-Йоркського університету, який казав, що ігри не розвивають корисного виду уваги, при якому діти концентруються, але при цьому не отримують регулярного заохочення. Ще вона згадала професора Дмитра Крістакіса з Вашингтонського університету, який сказав, що діти, які грають у відеоігри, можуть вважати світ неприємним та нецікавим через тісну взаємодію з іграми. Я сів і подумав, чи справді діти страждають на синдром дефіциту уваги, чи наш світ просто занадто повільний для них? Подивіться на фотографію і згадайте, як у мій час, чи, скоріш, навіть за часів мого діда, люди по неділях сиділи на ганку, читали гарну книгу і пили чай. Я просто хочу сказати, що не думаю, що сучасні діти захочуть так робити. І доказ можна знайти саме у іграх. Розглянемо на прикладі гри World of Warcraft. Коли я був підлітком, максимум навичок необхідних для гри була просто координація рук та очей при керуванні джойстиком та кнопкою атаки. А сьогодні ж діти грають в ігри, в яких вони повинні спілкуватися в чаті та з голосом, керувати персонажем, відстежувати швидкі та довгострокові цілі та одночасно спілкуватися з батьками, які їх постійно відволікають. Діти повинні мати неймовірно багато здатність, щоб досягти всіх своїх цілей. Від нас такого не вимагалося. І виявляється, що такі ігри роблять нас розумнішими. Є дослідження, яке проведено Арне Мей із співавторами в Регенсбургському університеті в Німеччині. І воно показало, що коли вчені дали учасникам просте завдання, і, до речі, досвід проводився на дорослих, то навчитися жонглювати за 12 тижнів у піддосних спостерігалося помітне збільшення сірої речовини у мозку. І МРТ показало, що у людей стався великий приріст сірої речовини після 12 тижнів занять жонглюванням. А вже у 2008 році дослідники провели повторний досвід, щоб дізнатися про причину такого збільшення. Вони виявили,
виявили, що причина – сам процес навчання. Саме він вплинув на збільшення мозкової речовини, а не здійснення будь-якої активності. І це дуже цікаве відкриття. Це доводить ще одну ідею про те, що мультилінгви справляються з більшістю стандартних тестів приблизно на 15% краще, ніж монолінгви. Щось відбувається у мозку під час такого роду діяльності. Андреа Кушевський, виступаючи у Гарварді, розповідала про 5 речей, які збільшують сіру речовину та розвивають рухливий інтелект. Рухливим інтелектом ми користуємося для вирішення проблем. І не треба плутати із кристалізованим інтелектом. Тож він допомагає вирішувати проблеми. І Андрея дізналася з досліджень, що є 5 речей, які сприяють цьому. Шукати нове, відчувати себе, думати творчо, вибирати важкий шлях та заводити контакти. А тепер подумайте про ці 5 речей. І скажіть мені, хто із вас грає в ігри? Чи нагадують вам ці пункти основні дії у відеогрі? Ці 5 речей притаманні всім популярним відеоіграм. А ще вони притаманні постійному та експоненційному навчанню. Тому відеоігри – це безперервний процес навчання користувачів. Люди не перестають навчатися через деякий час. Вони постійно розвиваються та рухаються вперед. І цей процес добре пояснює ефект Флін. Для тих, хто не знає, то ефект Флін – це показник того, що людський інтелект постійно покращується. Якщо ми подивимося на динаміку IQ, то ми побачимо, що люди стали розумнішими. Наприклад, у США середній показник IQ зростає на 0,36 балів на рік. І що цікаво, у деяких країнах, я не буду перераховувати всі, але точно в Данії та Норвегії, у деяких країнах загальний кристалізований IQ зупинився, сповільнився або знизився. Однак кількість країн, в яких рухомий IQ збільшується чи прискорюється, то він постійно росте. Швидкість збільшення рухомого інтелекту у світі також зростає, починаючи з 1990-х років. Збіг? Не думаю. Насправді, ігри – це особливий вид розвитку. В іграх ми розвиваємо мозкову активність, навчаємось багатозадачності і постійно вироблюємо дофамін. Гра – це випробування. Після довгих спроб ви нарешті долаєте випробування, і ваш мозок виробляє дофамін. Ваш організм відчуває приємне відчуття. І, за словами Джуді, це приємне відчуття змушує нас повертатися та продовжувати виконувати схожі пробування знову та знову. Це справді потужна річ. Я хочу розповісти вам про педагога, який використовував гейміфікацію. Його звати Анат Пай. Анант був успішним бізнесменом, він працював над модернізацією бізнес-процесів. І коли діти Ананта пішли до школи у White Bear Lake, у штат Міннесота, це передмістя Сент-Пол, то Анант побачив, як навчають дітей, і вирішив, що треба щось із цим робити. І вже будучи дорослим, він отримав ступінь магістра в освіті і став учителем початкової школи в White Bear Lake. Анант Пай змінив стандартну навчальну програму на програму, що базується на відеоіграх. Він поділив дітей на групи і дав їм пограти у Nintendo DS. Все з магазину, нічого спеціалізованого. Він давав їм пограти як в Nintendo DS та інші комп'ютерні ігри. Якісь були розраховані на одного гравця, інші на кілька. І за допомогою ігор діти навчилися математики та мови. І давайте я вам розкажу, що зрештою вийшло. За 18 тижнів клас містера Пая пройшов програму читання з математики від рівня нижче 3-го класу до рівня 4-го класу. За 18 тижнів ігрової програми. І коли у дітей питали під час інтерв'ю по телевізору, навіть без містера Пая поруч, вони щоразу говорили про дві речі, які допомогли їм добре вчитися. Навчання – це весело, і навчання – це командна гра. Без різниці, які слова вони використовували, вони завжди говорили про ці дві речі. Це і є найважливіше в тому, щоб цей спосіб спрацював. Однак також вірно те, що нам потрібно більше говорити про взаємозв'язок між дітьми та насильством в іграх. Дослідження дуже ясно показує, що жорстокі ігри не роблять дітей жорстокими. Не роблять. Але ми маємо визнати, що якщо у дитини є схильність до насильства, то жорстокі ігри можуть ще більше розвинути в ньому жорстокість. Якщо ігри вчать дітей чомусь, діти вбирають нові знання. Ми повинні прийняти це і почати сприймати ігри як форму навчання. Ми не заперечуємо, що ігри впливають на дітей, тому що це неправда. Я називаю людей, які грають у ігри, поколінням G. У США та Євросоюзі близько 126 мільйонів, плюс маленькі діти, але ми їх поки не враховуємо.
І саме ці люди входять до покоління G. Відмінність покоління G від поколінь X та Y, і, в принципі, від решти поколінь, саме в тому, що відео-ігри – це основна форма розваги для генерації G. Вони розважаються лише за допомогою ігор. І це вже почало надавати великий вплив на суспільство. Тож, любов покоління G до ігор змінює все навколо нас. Вона змінює цілі галузі, починаючи з Foursquare, який дав початок екосистемі мобільної соціальної мережі, і закінчуючи компаніями Nike, Coke, Chase та Corzinga, які багато в чому завдячують своєму успіху у іграх. І в основі лежить гейміфікація. Я впевнений, що дехто з вас чув цей термін. Тобто, простими словами, гейміфікація – це процес використання ігрового мислення та ігрової механіки для залучення аудиторії та вирішення проблем. Гейміфікація стала такою популярною, зокрема, через вплив покоління G на культуру та суспільство. Вони мають інші очікування. Ви, мабуть, бачили такий вид гейміфікації, він мені дуже подобається, це вбудовані ігри в автомобілях. От сьогодні, якщо ви купите гібрид або електрокар, у ньому майже, напевно, буде начинка вартістю $100 мільйонів, включаючи дослідження та розробку. І от там буде у формі гри на кшталт Тамагочі на панелі ваших приладів, які призначені для привчання до екологічності. І от виходить, що механіка гри дуже проста. Рослини ростуть, якщо ваш стиль водіння більш екологічний, і засихають, якщо ні. Прямо як виконавець Тамагочі. Це і є працюючий приклад гейміфікації. Але є ще один дуже цікавий приклад. Називається лотерея камери контролю швидкості. Вона розроблена Кевіном Річардсоном, працюючим на MTV в Сан-Франциско. Чудовий чувак. І ось задум лотереї. Я думаю, ви знаєте, що камери встановлені на дорозі, вони фотографують автомобілі та надсилають штраф. Правильно? І от у багатьох скандинавських країнах штраф залежить не тільки від того, наскільки швидко ви їхали, але й від того, скільки ви заробляєте. Тобто, чим ви багатіше, тим більше штраф. І Кевін модернізував камеру контролю швидкості у Швейцарії. І тепер замість звичайного штрафу людям, які перевищили допустиму швидкість. На ділянці, де є камера, всі, хто проїхав на камеру з допустимою швидкістю, беруть участь у лотереї, щоб виграти гроші порушників. Це ігрове мислення. І термін, який я описав раніше, це основа гейміфікації у чистому та прекрасному вигляді. Тобто візьміть велику петлю негативного підкріплення і перетворити її на маленьку петлю позитивного підкріплення. І, до речі, завдяки цьому швидкість автомобілів у таких місцях знизилась на 20%. Корпорації також усвідомили популярність гейміфікації та вплив ігор на людей покоління G. І за даними Gartner Group 2015 року, 70% зі списку Global 2000 найбільших компаній світу активно використовують гейміфікацію. 50% інноваційних процесів будують вже ігрофіковані люди. Це просто вражаюче. Це величезні зміни. Все це вказує на майбутнє, яке зовсім не схоже на світ, у якому ми живемо сьогодні. Покоління G і ті, хто просуває гейміфікацію, вони створюють інший світ. Це світ, в якому все рухається швидше, ніж для нас із вами. Це світ, у якому всюди видають нагороди за дії, ті ж ачівки. І, звичайно, нагороди не завжди мають бути грошовими. Нагороди можуть підвищувати статус, відкривати доступ до нового, давати владу тощо. Тобто світ, у якому люди грають в одну велику гру. Це одна з речей, до яких покоління G відноситься зовсім інакше. Навіть моє покоління. І я пам'ятаю, коли я ходив до школи, вчителі постійно намагалися придумати завдання, які потрібно виконувати в команді, а клас оцінюватимуть як команду. Але групові завдання завжди зводились до індивідуальної оцінки, яка спотворювала поведінку людей. А покоління G часто виконує завдання разом, і ці завдання є групова цінність. І це також надасть величезний вплив у майбутньому. І знаєте, майбутнє покоління G – це один величезний світ в світі. І виявляється, що ми з вами вже поза грою. Ми покоління, яке найбільш відстає від наших дітей, ніж будь-яке інше покоління в історії. А ми ще й думали, що батьки бейбі-бумерів найдальше від реальності в світі. Їм довелося мати справу з літом кохання, сексом, наркотиками та всіма цими темами. Але ми з вами самі ще використовуємо стаціонарні телефони. Я маю на увазі, що ми дуже старомодні, і тому ми дуже далекі від реальності покоління, і це вперше в історії. Правда також у тому, і я тут, щоб сказати вам про це, з нашими дітьми все гаразд. З ними все буде чудово. Нам не потрібно турбуватися про дітей і ігри, і про те, як це вплине на світ.
З дітьми не тільки буде все гаразд, і більше того, з дітей виростуть чудові люди, але їм знадобиться ваша допомога, щоб такими вирости. І у мене є рецепт, як це зробити. Це найкращий рецепт, який вам колись дадуть у житті. І я випишу його вам прямо зараз. Шкода тільки, що в мене немає справжнього блокнота, і одразу попереджаю, я не лікар. Однак я збираюся виписати вам усім рецепт. І рецепт такий. Якщо у вас є діти, або ви працюєте з дітьми, або у вас є бажання працювати з дітьми, або ви хочете змінити світ, то найкраще, що ви можете скоїти в житті, ну, доки я не побачу вас у домі для похилого віку на узбережжі Іспанії, або у віртуальному світі, як вам заманеться, вам треба грати в ігри разом із своїми дітьми. Якщо ви забороняєте дитині грати, припиніть це робити. Або просто не боріться з іграми. Навпаки, долучіться до ігор, запустіть гру, відчуйте це на собі, відчуйте драйв, який відчувають діти, коли грають улюблені ігри. Зрозумійте, як насправді діти сприймають ігри, а не дивіться з боку вбивателя. Світ, у якому ми живемо, світ недільних вечорів, коли ми п'ємо трав'яний чай, читаємо якусь стару книгу, відпочиваємо біля вікна, він закінчився. І це нормально. Є багато інших цікавих та веселих речей, які можна робити. І от що я хотів донести до вас сьогодні. Скористайтеся можливістю пограти із своїми дітьми. Дякую.